よ。2で出ます。Низ? Бачиш, низ вже закидали, воно було глибше. Ну тут 1.40 м, але ще закидали його цим грубом. Вулиця Глібова, 15. Ця яма утворюється вже третій або четвертий раз. Рівно рік тому моя машина провалилась сюди, і комунальні служби її діставали. Цього разу яма утворилась набагато більше, і в такому стані стоїть 2 місяці. То на тому самому місці? Так, на тому самому. А попередній раз то комунальні служби що зробили? Попередні рази казали розуміючі люди, що потрібно скликати комісію, досліджувати, чому утворюється провалля, і потім її засипати. Її ж просто засипали піском, і все, і вистачило на рік, то вже третій чи четвертий раз вона провалюється. Будинок пам'ятка ЮНЕСКО, так? Так. Угу. Прикольно. Пам'ятка архітектури, внесений до фонду ЮНЕСКО. Три меморіальні дошки, тут жив Косанаторський композитор і багато видатних людей. Саме центр Львова.